Доброго дня, друзі! Нормування винограду маємо провести. Що ми будемо робити? Будемо видаляти зайві грони. Все залежить від сорту. Маємо силу росту інтенсивну, середню. Кожен сорт по-різному. Але навантаження все рівно потрібно вирівнювати. До квітіння ми залишали дві грони, а третю, четверту видаляли. Мали вирішити, яка краще опилилася, ту й залишити. Одну на лозі. Але є деякі нюанси. По-перше, все залежить від сорту. Якщо вага вашої грони, вашого сорту 500-600 грамів, то на кожній лозі, в принципі, можна залишити дві грони на кожній. Якщо сорт більш врожайний, грони 1 кілограма, 2 кілограма, тому маємо залишати тільки одну грону. Навіть якщо бувають такі сорти, коли грона вагою 2 кілограми і більше, то навіть залишати одну грону на дві лози. На дві лози одна грона. Для того, щоб на ваш кущ на 30 лоз було навантаження 15 грон, 16, і це приблизно 30 кілограмів ваших плодів. От зараз у нас сорт Даша. Перед вашими очима грона трішки більше 1 кілограма, тому ми залишатимемо тільки одну грону на одній лозі. Яку грону ми маємо видалити? Ну ось, наприклад, маємо одну та другу. Вони приблизно однакові, але нижча трішки більша. Тому верхню ми видалимо. Ми її убрали. Також є приблизно наступна однакові. Але в цьому випадку нижня частина буде перетинатися. Можливо, ягідки будуть запутуватись, тому ми ось цю нижню видалимо, залишимо верхню. Іноді навіть однакові умови, однаково приблизно опилилася, але залишимо нижню, верхню ми видалимо. Ось таку грону ми видалили, а одну залишили. Спочатку потрібно розпутати грону, тому що вона росла і може змінювати кут, але а потім тільки видаляти ту грону, яка вам не подобається. Іноді бувають такі випадки, що плодоніжка дивиться ось так, під отаким кутом гострим, а нижня гронка дивиться під ось таким кутом. Тому ось отакі гронки ми залишимо на одній лозі, а гронка, яка буде дивитись вертикально, ось отаку ми видалимо, щоб не відбувався перегиб. Тому, друзі, ось такі під гострим кутом видаляємо, а ось під таким залишаємо. Ось оце основний принцип. Також дивимося, як вона опилилася. Тому що по-різному. Бувають такі моменти, що одна лоза, але одна гронка погано опилилась, інша добре, тому з поганим опиленням ми видалимо, а з добрим залишимо. Ось, наприклад, ось така є, і є ось така, але поганенько опилилася, тому ми її видалимо. І навіть ще момент, наступна лоза, ось така гронка, вона добра. Якщо б ця б залишилася, вона фактично, вони впутались одна в одну, і ми потім, коли б зрізали їх, мали б проблеми.
з врожаєм. Тому заздалегідь вирішуйте, яку ви видалите, яку залишите, враховуйте ці моменти. Що стосується велеса, так як я говорив, потрібно трішки прикорочувати приблизно на отак низ кожної грони. Тому що для того, щоб він достигав рівномірно і ми не втрачали врожаю. В іншому випадку ми просто втратимо всю грону, ми чекатимемо нижню частину, коли вона достигне, а верхівка вже буде псуватися. Тому підрізаємо обов'язково на велесі. Ось, наприклад, сорт Сенатор. В нього така особливість, що грона куца збита, грона не рихла. І ягодки іноді бувають, тиснуть один на одну, пошкоджуються, лопаються та псуються. Тому для цього моменту потрібно робити проріджування грони. І це робиться приблизно ось так. Одна ягідка тут, інша тут, і просто видаляється. Ось так, абстрактно, до 10 ягідок, 15 видаляємо з вашої грони. Приблизно так, як вам подобається. Якась ягідка не сподобалась, видалили. І ось так прорядили її. І ви максимально отримаєте те, що вам потрібно. Ви не втратите врожай, коли грона буде псуватися. На сорті Віктор є також грони, які дуже завеликі і дуже розтягнуті. Тому потрібно трішки також підрізати низ грони. Ось, наприклад, сорт Оріон, він взагалі занадто довгий, тому також його потрібно підрізати. Не потрібно залишати всю грону, тому що ви будете дуже довго чекати дозрівання і втратите врожай. Стабілізуйте ситуацію на вашому винограднику. Також потрібно проріджування для сорту Вальок, тому що ягідка невелика, але занадто дуже щільно один до одної. Тому проріджуємо обов'язково. Не забуваємо це робити, щоб отримувати реально чудовий врожай і не мати проблем з ягідкою. Сорт винограду Шоколадний, він, наприклад, також дуже щільно ягода одна до одної натискаються, але враховуючи особливість цього сорту, так що шкірка дуже потужна, він не розтріскується. Тому проріджувати його, наприклад, не потрібно. Якщо ви бачите проблеми у вашого сорту, то в цьому році ви побачили, наступного року вносите якісь поправки, і ви будете розуміти, що вам потрібно робити. Це не робиться за одну годину чи за одне, два, три відео. Ні, для цього потрібно роки, для того, щоб зрозуміти, що вам потрібно робити на вашому винограднику. Саме головне правило – це залишати одну грону на одній лозі. І навіть якщо це гронки невеликі, а ви залишите одну гронку, то проблем не буде. А якщо ви перенавантажите врожаєм в цьому році, то на наступний рік у вас будуть проблеми. Тому їх потрібно якби уникати. А проблеми, вони самі прості. Це може бути саме елементарне. Це наступний рік. У ваш кущ починає ріст. Плодові стріли кинули бруньки. Виноград пішов рости, а суцвіть немає. А це означає, що у минулому році ви дуже сильно перевантажили вашу лозу, ваш кущ. Тому, друзі, для цього потрібно час, розуміння, навички.
І ви будете отримувати те, що вам хочеться. Те, що ви бажаєте. Ось, наприклад, сорт кишмиш 342. Чудове опилення. Чудова ягідка. Будемо отримувати врожай. А ось така грона сорту Лія. Ягідка, ну, дуже великих розмірів. Тому ось, в принципі, ідеальне опилення в цьому році. Погодні умови були чудовими. Дощі розпочалися вже на кінець квітіння. І фактично це не склало жодних проблем для наших сортів. Зараз провели нормування. Мабуть, 1-2 дні. Та будемо проводити обробку вже по ось такому гороху та захищати наші грони та наші лози від хвороб. Всім гарного дня, дякую, підписка, вподобайка. Будемо спілкуватися, можливо, щось не договорив, щось не так, але, друзі, вибачте, експресом записую відео. І великі мега деталі, це вже кожен рік, це навички. І якщо щось невірно зробив, то запам'ятайте, наступного року ви зможете це переробити. Ось такі реалії. Всім гарних врожаїв, дякую.